4 українських військових поранено у боях на сході. Російські найманці здійснили 23 обстріли. З мінометів били по Луганському та Новолуганському. На півдні Донеччини важку зброю застосували в районі Гнутового та Водяного. Тричі бойовики атакували вже сьогодні. Обстрілювали Авдіївку, Лебединське та Широкине. Розвідка повідомила про 2 знищених та 4 поранених окупантів.